В рамках 10-денного марафону «З вірою у майбутнє» заплановано більше 40 заходів. Мова про концерти і вистави художніх колективів, фаєр-шоу та фольклорно-етнографічне свято «Етноколо». Останній захід стане родзинкою марафону та збере народних умільців, які даватимуть майстер-класи і частуватимуть поліськими стравами. Іноді навіть важливіша річ – пропагувати те, чого досягли діти вже в такому юному віці. Коли вони випускаються з загальноосвітніх шкіл і випускаються з профільних структур палацу, щоб вони мали поштовх позитивний. Школа покликана перш за все дати традиційну систему знань з традиційних предметів, а саме тут в палаці дітей та молоді з дітьми працюють люди-професіонали своєї справи. У марафону традиційно є дві мети. Перша – продемонструвати талант вихованців палацу. Інша – спрямувати зібрані кошти на підтримку талановитих та соціально незахищених випускників. Ми хочемо, щоб наших дітей, дітей з особливими потребами, бачили, цінували, пишалися ними, любили їх і сприймали їх як повноцінних членів суспільства. Серед 200 дітей відібрали 4. Мені 15 років і вже 10-й рік я навчаюся в школі образотворчого мистецтва. Мама мене підтримала, бабуся була трішки в шоці, бо як так, 7 років танцювати, а потім піти на такий, якби не зовсім жіночий вид спорту, але потім вони змирилися і підтримували мене. Організатори марафону хочуть реалізувати мрії, проекти та плани маленьких геніїв. Що я хотів би добитися від марафону? Хотів би це, по-перше, шанс самореалізуватися, а по-друге, отримати матеріальну та моральну підтримку. Від марафону взагалі я очікую розвитку своїх здібностей у подальшому житті літературних. Ну і взагалі я хочу розвиватися у своєму напрямку. Також допомогу отримують двоє дітей з особливими потребами – сестра загиблого ватовоїна та пацієнти онкогематологічного відділення. А декілька колективів палацу спробують здобути звання народних та зразкових. Важливо те, щоб не розпилятися на всьому тому, що навколо нас, а брати тих людей, які дійсно спроможні і вартують тої підтримки, яка для них має бути сьогодні. Бо коли ми це не зробимо сьогодні, завтра буде пізно це робити для всіх інших. Символом марафону став вишитий рушник, що символізує собою дорогу в доросле життя. Цьогоріч дійство пройде вже у 21-ше. Я ніколи не думала, що він 21 рік протримається. Я все-таки думала, що держава накопичить сил зусилля для того, щоб ці зусилля направити на матеріальну підтримку нашої обдарованої молоді. Але так не сталося, як гадалося. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».